Так, слухай, в мене є для тебе дружина. От, Юра, ти не хочеш Іру підвести? От що? Мені якраз от треба добратися. Подивись, яка дівчинка. Ма, ти, ну, серйозно? Я кажу, 16 років дівчинки. Мені 24 роки. Я кажу, ти на що мене кидаєш? Ой, дивіться, який її принц росте. Якийсь пацан бігає з голою пі***. Я кажу, ну, ти серйозно, малий? Якщо ви думаєте, що часи сватань давно минули, тоді в жодному разі не відходьте від телевізора. Адже просто зараз. Кого та як сватали у шоу-бізнесі? Та хто зі знаменитостей можуть назвати себе професійними свахами? Цікаво? Тоді починаємо! Телеведуча Леся Нікітюк давно стала бажаною нареченою. У свої 33 вона заробила на квартиру для себе та будинок для батьків. А ще об'їздила пів світу і навіть ходила на побачення з іноземцями в одному з телепроєктів. Але пари собі так і не знайшла. Нікітюк розповідала в інтерв'ю. Її рідні радять пильніше придивлятися до неодружених колег. А от сама Леся зізналася, що ледь не змалечку мріяла про чоловіка-боксера, як Володимир Кличко. За таку почесну місію, як сватання, взялися підписники Нікітюк. Вони фактично влаштували флешмоб. І під кожним Лесиним фото просять її стати головною героїною популярного реаліті-шоу про кохання. Або вона, як і Ксенія Мішина, хоч там уже змогла знайти свого судженого. Частенько сватають і подружку Лесі, співачку Таяну. Та мене постійно сватають. То з одним, то з другим. Мене постійно сватають і сватають. Але оці сватання вони до добра не доводять. Коли востаннє співачку посватили з чоловіком, вона зрозуміла, що він їй не підходить за знаком зодіаку. І коли почала з ним спілкуватися, я дізналася, що він Терези. Я зрозуміла, що це точно не пара мені, тільки вже по знаку зодіака. Тому що я теж Терези, я знаю, і мій бувший чоловік теж Терези. От, і я зрозуміла, що все ж таки сватання, воно не те. А ти віриш у знаки зодіака? Я не те, що вірю в знаки зодіака, я просто розумію, що це вплив планет на людину, так? І як вони впливають, я ж відчуваю це на собі, тому мені б не хотілося мати коло себе чоловіка, який буде відчувати те саме, що і я відчуваю від впливу планет. Ведучий гіпершоу «Маска» Володимир Остапчук розповідає, у дитинстві родичі частенько сватали йому сусідських дівчат. Та кілька років тому вже за доброю традицією сватали його і доньку Емілію до знайомого хлопчика, якому вона подобалося. У мене дочка. І коли вона була там ще й 2 роки, то всі, ой, дивіться, який її принц росте. Якийсь пацан бігає з голою п***ю. Я кажу, ну ти серйозно, малий? Ну це такі дитячі якісь речі. Але даремно Володимир недооцінює сватання. Адже в нашому шоу-бізнесі знайшлось кілька сімей, яких звели у пару родичі та друзі. Тож дивіться. Хто б міг подумати, але гумориста Юрія Ткача із дружиною Вікторією посватила мама на ювілеї його батька. 50 років батьку. І мама каже, Юра, ти будеш вести. І я попросила свою подругу Олю Борисівну з бальних танців, я попросила, щоб вона дала мені якусь пару бальну, щоб вона станцювала. Ну, на мероприятті. 2 танці. Зустрівшись із танцівниками перед репетицією свята, Юрій навіть не підозрював, що мама запросила туди його майбутню дружину. Я коли відкрив двері, я побачив, така сидить шикарна блондинка. І просто смотрить і мовчить. Здрасте. Я ведучий, я син. Це ж приємно. Вона така культурна, така мила-мила дівчинка сидить. 16 років, здається, було, скільки тобі. І після того мама каже, подивись, яка дівчинка. Ма, ти, ну, серйозно? Я кажу, 16 років дівчинки. Мене ж, ну, мені 24 роки. Я кажу, ти на що мене кидаєш? І хоча тоді на мамині слова Юрій віджартувався, невдовзі за її ж сприяння вони з Вікторією зустрілися знову. Після того, через 5 років, маминому колективу 35 років, і вона просить мене провести мероприятие. І я за день приходжу для того, щоб поговорити, для того, щоб по сценарію поспілкуватися. І я сижу зі сценарієм, мене посадили, вони фінал проганяють. І дивлюся, біля колонок, отак з правої сторони спускається. Щось таке дуже знайоме, до болі, прям взагалі. І спускається Віка.
І у мене те саме, я просто челюсть відпала. Після тієї зустрічі Юрій та Вікторія почали спілкуватися. А за якийсь час і побралися. Нині актор зізнається. Він тепер слухає маму в усьому. Адже вона точно поганого не порадить. А от ведучого програми «Гучна справа» Тимура Асланова з дружиною посватала його подруга. Одного разу, каже, дівчата сиділи за столом і жалілись на важку дівочу долю. І моя майбутня дружина питає, слухай, в тебе є якийсь нормальний, якийсь адекватний чоловік? І тут моя подруга бахнула по столу, от, сказала цензурно те, що не можна говорити, фразу сказала. Так є ж таки, а ну щас чекай, ми давно не бачилися, ну я зателефоную. Подруга Тимура одразу згадала про нього. Ніякого здрастя, ніякого привіт, ніякого як діла, сразу. Слухай, ти ще там не женився? А кажу, ще ні, а що? А в тебе стосунки які якісь є зараз? Ну, я щось починаю мямлити. Вона каже, так, слухай, я зрозуміло, далі можеш не продовжувати. В мене є для тебе дружина. Я кажу, та ти що? Ну ти перша, не ти остання. Ну-ну. Вразь мене. Тимур із подругою та потенційною нареченою домовились зустрітися 8 березня. Ні на що не сподіваючись, чоловік взяв пляшку ігристого і поїхав до дівчат у гості. І зізнається, хоча кохання з першого погляду не було, але Марина йому сподобалась одразу, і вони почали спілкуватися. А коли минув час і виникли справжні почуття, вони побралися. Тепер обоє мало не щодня дякують спільній подрузі, що їх звела. Фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танченець каже, його самого чомусь ніколи ні до кого не сватали. Але мені здається, що я не пам'ятаю, щоб не сватали. Утім, завдяки старанням самого Сергія утворилась нова сім'я. У мене є одні знайомі, яких ми з дружиною звели, і вони потім одружились. Як і Сергій, любить знайомити неодружених друзів між собою і наш ведучий Тимур Мірошниченко. Коли ми там знаємо, у нас, наприклад, є там велика компанія, і є там одна, дві, три, там чи дівчини, чи там кілька хлопців, які не перебувають в якихось стосунках. Само собою, що коли ми де-небудь з ними перебуваємо, то ми обов'язково, ну, типа жартома, шукаємо їм половинку. От, або знову ж таки, там декого там зустріли, наприклад, познайомилися. О, гарний хлопець, його треба познайомити там з тою, наприклад, нашою подругою. І ми обов'язково так робимо якусь там зустріч, якусь вечерю, і всі ж дивляться, як будуть відбуватися події. Хоча більшість вечерь сватань у домі Тимура зазнали фіаско, це ж є у них друзі, які стали парою завдяки родині Мірошниченків. Зустрічалися наші друзі, яких ми зісватали, так би мовити. А так, щоб прямо до весілля, ну, мабуть, дійде, тому що деякі продовжують зустрічатися. А от кого хлібом не годуй, дай звести самотніх людей у пару, так це нашу ведучу Альону Вінницьку. А я сватаю постійно. О, прямо сваха. Якщо я віжу, ага, здесь чоловік одинокий, от, ну да, сватаю. Правда, це, звісно, потрібно робити з юмором. От, не, ну, тому що можна обідати просто людей. Альона зізнається, за роки професійного сватання вона напрацювала власну дієву схему. Это зависит от этих людей. Тут же нужно чувствовать человека. Вот, Юра, ты не хочешь Иру подвести? Вот что? Ей как раз вот надо добраться. Ну, вот таким вот образом. Ни в коем случае, там, не переходя какие-то личные границы. Хоча поки жодної пари звести Альоні не вдалось, вона не втрачає надії. Адже хто знає, де і за допомогою чиїх старань можна зустріти справжнє кохання.